Элла Олександрівна Памфілова, голова РФ-ної ЦВК. Я зараз не жінка. Яка перша балотувалася на пост президента Запоребрика. Я чоловік, який привик рискувати. На прізвисько не печенька. Ми тут точно не печеньки, які повинні комусь подобатися. Але у 90-ті Елочці не подобався Путін, якого за вуха тягнули у прем'єри, а потім у президенти. І в прямій трансляції я йому задала дуже удобний питання, то як ви можете, уважаємо Владимир Владимирович, знає рівень корупції в адміністрації Єльцина, соглашатися на цю должність. Але від любові до ненависті один крок. Я повірила Путіну. А Путін у 16-му повірив Велу та призначив її паханшою ЦВК. В тому западному розумінні, от нам такої демократії не потрібно. Оскільки її попередник Чуров прославився заявленнями, що я служу Путіну. Парив росіянам про 146% явку виборців. Але вийшло немов в анекдоті. Чорного кобеля не відмоєш до біла, навіть якщо це не кобеля, а Елла Олександрівна Памфілова. Яка не підвела Путіна. Було 12 мільйонів вброшених голосів за Єдину Росію. 12 мільйонів. Це населення, блін, якої-небудь немалої європейської... Населення Москви, так. Да. Непеченька не пустила Навального, Думцову та Надєждіна на вибори. І всіх їх відпроваджувала одними і тими словами. І не використовуєш цих Надєждин. Екатерина Сергеевна, вы молодая женщина, у вас все еще впереди. А вы молодой, перспектива хорошая, но, как говорится, все у вас еще впереди. А потребные цифры малювала краще за попередника. В Саратове, на родине одного из глав жуликов, из лидеров «Единой России» Вячеслава Володина, был нарисован результат «Единой России» на более чем 100 участках. Одинаковая цифра была, 62,2%. І Непеченько від такого розпирає від гордощів. А я горжусь тим, що я пытаюсь способствовать тому, щоб страна не розвалилась, не роздербанила страну, щоб стабільність була. Тому вона не боїться ані Бога, ані чорта, і навіть Гааги. Центризбірком спокійно проводить вибори в окупованому Криму, в окупованому Донецьку і так далі. А заради Путіна вона навіть організувала вибори на пеньках та в багажниках. Вот это вот у нас избирательный участок такой. Голосование о поправке в Конституцию. Ну, нововведение нашей политической системы, избирательный участок в багажнике. Та всіх невдоволених Елла Олександрівна відправляє за сумнозвісною адресою. Вам не нравится, ну ведіть їх в лісу. Але російські виборці і так понад 20 років блукають у лісі. А коли ліс закінчиться, буде обрив. Та Елочка Непеченька таким не переймається і готова до повного підрахуя. Ви не представляєте, ви не знаєте, наскільки тяжело це все проводити. Ми це робимо. Елла Памфілова, звіздоніха Запоребрика.